Проєкт реконструкції Черкаської набережної отримав високу оцінку і став переможцем премії Національної спілки архітекторів України 2023 в номінації «Містобудування». Як повідомили у прес-службі НСАУ, основною ідеєю проєкту є створення зручної та природньої набережної, щоб присутність архітектора не відчувалась. Вивчивши історію краю, ми дізналися, що місто завжди слугувало форпостом. Це нас підштовхнуло створити екстрім-парк довжиною 1,3 кілометра на косі, основним елементом якого будуть козацькі охоронні башти. Маємо надію, що коса перетвориться на місце зборів пластунів, спортивних змагань, виховання козацької звитяги у маленьких українців, зазначили у Національній спілці архітекторів.